Канадка Алла Вагнер мешкає у чудовому двоповерховому котеджі площею 350 квадратних метрів. У будинку є три спальні, кухня, бібліотека, винний льох та навіть ігрова кімната. Але влітку жінка впала і пошкодила спину. Через сильний біль їй стало важко пересуватися кімнатами і підійматися сходами. Алла вирішила продати котедж і переїхати у зручніше для її здоров'я житло. Але на будинок ціною 1,3 мільйона доларів покупця так і не знайшлося. Тоді Алла вирішила віддати котедж майже задарма і оголосила конкурс. Аби виграти будинок, треба цікаво розповісти про себе у листі та заплатити за участь 25 канадських доларів. За розрахунком жінки, листів із внесками буде понад 60 тисяч. І це компенсує справжню вартість будинку. Нестандартний підхід до справи – найкращий.